Він півтора року відслужив на бойовій машині «Град». В реактивно-артилерійському дивізіоні пройшов Новий Айдар, Чугуєве, Красне та Мар'їнку, а повернувся у розвалену батьківську хату. Ще до війни атовець Віктор Матюнін підтримував її у належному стані. Нині хатина зовсім непридатна для життя. Вікторія Бодовіцька з подробицями. Така хатинка. Оце вона зараз в такому стані. На горі ще тут вивалилася дира, це підставлено, щоб не обвалилося. В батьківській хаті 52-річний Віктор Матюнін жив до війни. Повернувся сюди, коли розлучився з дружиною, яка залишилася в Донецьку. Певний час працював на птахофабриці, керівництво якої забезпечувало свого робітника житлом. Отримавши повістку, чоловік пішов на фронт. Поки воював, за хатою доглядав 70-річний брат Петро. Так, я дивився за хатою, все ж латавий, а що ж її тут латати, як воно вже все тече. Там залатаю, ви ж самі бачите, що воно стільки дров, шиферу, досток, а воно все старе, все. Брати вирішили звернутись у сільраду з проханням виділити їм житло. На сьогодні вже складений акт огляду їхньої хати, за яким визначено її непридатність для життя. Приїхав, познімав наші посвідчення і склав акт. З цим актом я їздив до Коренюка у райдержадміністрацію. Коренюк казав, що оставте теж свої дані, оставте свої номер телефона, будемо щось рішати, будемо питатися допомогти. Але ж йде зима, зараз ударять морози і як в цій хаті проживати далі? Хіба що йти в ліс копати землянку, так як копали на передовій, і зимувати там. Надати житло учаснику АТО та його брату, інваліду війни, у Вергунівській сільраді не мають можливості, каже її голова Тарас Горбенко. З 37 атовців, які проживають тут, 25-м було видано земельні ділянки до 2 гектарів під сільгоспзабудови. Вільних будинків на балансі немає. Я спілкувався з заступником Черкаської районної державної адміністрації Кореньком Петром Володимировичем. Він володіє інформацією і за попередньою домовленістю, власне, він її попросив, щоб ми провели акт обстеження, надали відповідну інформацію, що вже зроблено станом на даний момент. І на підставі викладеної нами інформації вони будуть формувати свої вимоги перед вищими посадовими організаціями та відомствами, які курують це питання. Зрозуміло, що, можливо, будуть шукатися десь, залучатися бюджетні кошти поза районного бюджету. Тож, поки владці вишукують можливості надати житло атовцю, він потихеньку стягує дрова та солому, аби обігріти обійстя. На випадок завалу покрівлі чоловік налаштований вирити землянку в лісі, аби не залишитись зимувати під відкритим небом. Вікторія Будовіцька, Тамас Грозія, Черкаська служба новин.